У дні проведення підготовчої частини до судової справи по суті вказаній справі суд власної ініціативи поставив питання про передачу вказаної адміністративної справи за підсудністю на розгляд до іншого суду з підстав, передбачених пунктом 6 частини 1 статті 22 Кодексу адміністративного судочинства України. Заслухавши пояснення осіб, які беруть участь у справі, дослідивши письмовий матеріал справи сукупності, суд приходить до висновку про передачу справи на розгляд іншого суду з наступних підстав. Відповідно до пункту 6 частини 1 статті 22 Кодексу адміністративного судочинства України суд передає адміністративну справу на розгляд іншого адміністративного суду, якщо однією стороною справи є суд, в якому розглядається справа, або суддя цього суду. Судом достовірно встановлюється підтвердженою стороною позови, що позива Сівчук Андрій Геннадійович є суддею Луцького міського суду Волинської області і звернувся до цього суду сказаним позовом. Відповідно до частини 2 статті 22 Кодексу адміністративного судочинства України, суд передає адміністративну справу на розгляд іншому адміністративному суду, що найбільш територіально наближений до цього суду у випадках, передбачених пунктами 4 і 6 частини 1 цієї статті. Відповідно до мережі місцевих судів України, затверджених указом президента України від 20 серпня 2001 року номер 647/2001, що найбільш територіально наближений до Луцького міського суду Волинської області, як і Вірцівський районний суд Волинської області.